і враз ні стін, ні град, ні стелі. Хтось невидимий збудив світ калинцевих візій див. Драчеві клекоти і хмелі, рівень грановських інвектив, чаклунство ліни, невеселі голобородькові пастелі і стусів бас речитатив. Парнас. І що ті шмони й допит? Не вірю в будень, побут, клопіт, в мізерію дрібнішу тлі. Щухає суета тривога, і в небесах я бачу Бога. І Боже Слово на землі. Добрий вечір. Це передача «Поезія Київ-міста». Зараз прозвучали рядки відомого українського поета, сина Донеччини, Івана Світличного, представника Донецької поетичної школи. Так само зараз у мене в гостях так само представниця Донецької поетичної школи в Україні Дар'я Зоріна. Доброго вечора. Добрий вечір. Перед тим, як розпочати нашу з вами розмову, я все ж таки хотів би представити нашим глядачам і слухачам, хто ви є. Незважаючи на те, що мало інформації є в інтернеті, я все ж таки щось не знайшов. Отже, поетеса, перекладачка поезії, копірайтерка. Народилася в Донецьку. З 2014 року мешкає в Харкові. Але вже в Києві. Але тепер в Києві, так. Закінчила Харківську державну академію культури за спеціальністю бібліотекознавство та інформаційна діяльність. Паралельно з роботою з текстами працює натурницею, має модельний досвід, захоплюється рукоділлям і живописом. Цікавиться культурою в різних її виявах, надихається візуальними образами дійсності і образами мистецтва. Любить танцювати, великі зелені оливки, не любить будильник, проте вміє не пропускати дедлайни. Отже, і ще раз добрий вечір. І ще раз добрий вечір. Наша передача створена задля того, щоб представити Україні сучасних українських поетів. Не тільки сучасних, але в тому числі. Саме тому ви знаходитесь сьогодні в нашій студії. Дуже приємно. От скажіть мені, будь ласка, бібліотекознавство. Що змусило вас піти по кроках Дьюї Мелвіла? Справа була дуже давно, я навіть не знаю, хто це такий. От, вибачте, я людина не дуже освічена, хоча й отримала освіту. Ну, я вам скажу, Дьюї Мелвіл – це людина, яка в 1888 році в Колумбійському університеті вперше створила кафедру бібліотекознавства і школу бібліотекознавства. Я хотіла просто працювати в бібліотеці. Мене цікавив не науковий, а скоріше прикладний аспект цієї діяльності. Я дійсно відпрацювала 6 років у обласній бібліотеці для дітей в Донецьку. Я займалася освітніми івентами для дітей. От. Тобто бібліотекознавство як наука, воно мене тільки по навчанню колись там трошечки торкнулося і не більше того. Адже в уяві багатьох людей бібліотекар – це така людина достатньо тиха, її майже не видно, вона порсується з книгами. Втім, вона знає все про них. Я не знаю все про книги. Більше за те, я прочитала набагато менше книг, ніж, я вважаю, треба, варто і я б хотіла. Ось... Бібліотекар – це не той, хто прочитав багато книг, а той, хто вміє знайти книгу, відібрати книгу з якогось масиву, систематизувати якийсь масив видань. Тобто це не про те, щоб кожну книжку пізнавати по обкладинці і знати, що там написано, а розуміти, як опрацювати якийсь великий фонд, навіть якщо ти його бачиш вперше в житті. Скажіть мені, чи може бути бібліотекар літредактором? Скажімо так, ні, не завжди. По-перше, бібліотекар – це таке збірне поняття в бібліотеці, співробітники, всі вони бібліотекарі, але займаються абсолютно різними процесами, там і комплектування, і проведення заходів масових, і видача. Літредактура потребує дійсно і філологічних знань, і певної вичитаності, і навичків саме редактури тексту, роботи з текстом, писання тексту, вичитування тексту. Це специфічно, це інша професія. Да, перейти з одного в інше за бажанням можна, але це явно не для всіх, і це суміжні, але не ідентичні професії. Добре, скажіть мені, будь ласка, чи у вас є ваші твори, які пов'язані з бібліотекознавством? Ні. Або написані під час… Ні. Ні. Жодного. Коли ви почали писати свої вірші? В школі, ну, власне, це були типові романтичні підліткові віршики, які канули в літо, і це правильно. Ви критично ставитесь до своєї творчості? Так. Да. Я вважаю, що не мені себе самовивищувати, не мені давати виключно позитивну оцінку своїм творам. Да, я розумію, коли мені щось вдається, да, я отримую задоволення від якихось вдалих знахідок поетичних, але такого, щоб прям порадіти, що я така генійка, таким я не займаюся. Ну добре, давайте ви не будете оцінювати, та й ми не будемо оцінювати, але з радістю послухаємо. Що ви нам запропонуєте як перший вірш? Ну, я думаю, варто щось… актуальне прочитати. Це може бути актуальне, це може бути щось там з перших творів. Ні, з перших творів я читати не буду, це надто погано, і ми не будемо так мучити телеглядачів. Це текст написаний у травні цього року. Гормональний воєнний стан провокується чорною жовчю. Меланхоліки розпочинають і програють. Що війни, що не всохлого травня. Ніхто не розбудить так, як вона. Цілувальний равлик сповзе до підвалів, вокзалів, молелень утеч з урочень. Їй не вистачить ночі на осліп, між лігв і колій. Ніколи не вистачить ночі. Вона прийде по тебе, як по цвинтарні штучні лілеї. Доп'є дощову з пляшок, допалить масні папірці, де збирає червоне лушпиння. Один тільки раз. Сади сполотніють на коцах зріння. Полиш батька і матір. Пристань до війни своєї. Вдягає, як намисто, масти канцелярським клеєм. В неї немає дому, оселиться у твоєму, чи ж прісно жерли, чи ж солоно проковтнули, чи ж засинали наче озиминою. Рвеш її довгі низки. Кажеш, що жодна з війн не була зі мною. Недочитаними книжками лежать твої померлі. Котяться, котяться, котяться чорні перли. В своїх інтерв'ю ви зазначаєте неодноразово, що незалежно від того, як відбувалися події, пов'язані з вами після 2014 року, ви не так важко, напевно, переживали їх, напевно, і через те, що просто не помічали. Я не пам'ятаю, де я висловила саме таку думку, чи чому ви її так інтерпретували. Я, звісно, видання «Люк». Я зрозуміла. Я не те, щоб не помічала, скоріше, я не концентрувалася, не вгружалася, не доторкалася безпосередньо щодня до всіх там якихось суспільних проблем, пов'язаних з війною. Не все мене торкнулося, не все погане звалилося одразу, на щастя. Ось так. Мені пощастило в багатьох аспектах, я опинилася в творчій бульбашці, я, в принципі, з певними категоріями населення мала справу, ну так, на ринку в магазині, не більш за те. Ну, тобто це просто... Добре, а ви, знову ж таки, в одному зі своїх інтерв'ю ви зазначили, що Харків, якщо Харків – це 500, то Донецьк – це 100, приблизно так. Так. І в мене виникло питання, невже було мало щасливих моментів в Донецьку, цікавих творчих моментів в Донецьку? Менше, набагато менше, не тому, що з Донецьком щось не так, скоріше так склалося життя, тоді я набагато менше і набагато менш серйоз займалася літературною творчістю, це була, ну, от просто суто розвага, я нікуди не прагнула, це був абсолютно дилетантизм абсолютний. Я там працювала, власне, у бібліотеці, і творча тусовка давала мені, ну, достатньо як розвага, але куди менше, ніж після того дала Харківська творча тусовка, де вже йшлося про розвиток. Добре, от зараз ви мешкаєте в Києві, і у мене питання подібне. Таке, ви як уродженка Донеччини, людина, яка провела певний час в Харкові і, напевно, в чомусь сталася в Харкові. Так, це правда. І зараз ви мешкаєте в Києві. Якщо ми вже згадували, ви порівнювали Донецьк і Харків, то зараз очима донеччанки різниця Київ, Донецьк, і ви ще жили у Львові і Львів. Я не беруся порівнювати Донецьк нинішній, тому що, ну, ви розумієте, це абсолютно непорівнюване явище. Я не беруся порівнювати Харків нинішній, тому що це місто під обстрілами, і воно, звісно, за ці неповних півроку скотилося в плані якоїсь культури в абсолютну провінцію по кількості і якості масових заходів там, наприклад, культурних заходів. Порівнюючи Київ і Львів, можу сказати, що у Львові культура в її літературній частині представлена куди менше, куди обмеженіше, локальніше. Тобто те, що я там бачила, це були заходи, які збирали, ну, тамтешніх студентів, якусь молодь. Це були в основному, якщо читання їх було мало, вони в основному було так. Читають не місцеві, приходить місцева молодь. От так от це було переважно. Або це вільний мікрофон, і читає місцева молодь, і це, вибачте, графоманія. У Києві літературних подій зараз вже набагато більше, вони різноманітні, на різні тусовки, на різні смаки. Тут можна послухати і початківців, якихось там відомих авторів. Тобто тут все це... Ну, столиця все ж... Ви думаєте, це обумовлено статусом столиця? Я думаю, наразі так. По-перше, сюди перестало прилітати і, власне, я вважаю так, якщо на умовний мільйон населення є, наприклад, 10 поетів, то у Львові їх 10, у Києві їх стільки, 80, сотня. Ну, я думаю, більше, всіх просто не знаєш. Всіх я, звісно, не знаю. Я думаю, мало хто знає, хоча такі люди є. Ну, дивіться, от у мене була гостя Катерина Флєкман, яка почала писати вірші в віці 14 років, писала в стіл. Зараз це вже доросла людина, і зараз вона в 20 26 чи 27 числа, чи 25 числа вона написала вірш, який видала в паблік, і тепер її перекладають в Польщі, в Чехії, Великобританії, Франції. А бувають такі історії. Це я до того, що ми всіх не знаємо. Так, це правда, це дійсно так буває. В мене колись трапилося, це йшов початок 15-го року, я тоді кілька місяців, ну, менш ніж півроку, здається, жила у Харкові, переїхавши з Донецька. Я написала тоді один текст, він такий був актуальний, про війну. Я його просто запостила на Фейсбуці. І він розлетівся буквально за одну ніч кількома сотнями репостів, і почався якийсь ажіотаж, там 1000 лайків, там кілька сотень репостів, коментарі від якихось людей, яких я знати не знаю. Ну, от момент прокинутися відомою поеткою. Ні, я не можу сказати, що вся моя інша творчість, куди більш зріла і краще так само заходила людям, ні. Але ну, от такий момент, коли на якихось гострих подіях якийсь текст невідомої людини розходиться по інтернетикам за рахунок його актуальності, ну, да, є такий феномен. Ви поетеса чи поетка? Мені більше подобається слово поетка, тому що поетеса – це така... Господи, я не знаю. Ну, поетка, це сильно ейджизм казати немолода жінка. Ви відчуваєте в цьому ейджизм? Можливо, це негативні конотації привносить в саме слово немолода, хоча я не вважаю, що це погано якимось чином. Кожен вік цінний. Саме так. Я нічого не маю проти немолодих жінок-чоловіків, але поетеса чомусь мені уявляється от саме немолодою жінкою, напевно, зі спілки письменників, напевно, з дуже архаїчними літературними смаками, напевно, з дуже такою вторинною, нафталінною літературною творчістю. Чомусь я себе поетесою вважаю менше. Хоча, якщо мене так назвуть, я абсолютно не ображусь. Я розумію, що це нормальна форма фемінітива, яка цілком нормальна для української мови. Так і є, так і є. Вона є в літературному словнику українському. Так. Тому, власне. Я вже сьогодні на початку передачі, коли представляв вас, згадував таку фразу: надихається візуальними образами дійсності. Що є для вас ваші, тобто що для нас ваші візуальні образи дійсності? Світ для мене насамперед дуже візуально красивий. Якщо уявити от якусь уявну рамочку, і якщо уявити, що я весь час ходжу з якимось уявним видошукачем, то куди я його не наведу, мені буде красиво. Навіть якщо це там абсолютно побутові предмети, там стіни, паркани, дерева, мені буде красиво дивитися і на фактури, і на якусь там геометрію, яка складається, як світло лягло. Для мене світ дійсно перманентно красивий, і це мене надихає. Ну, може, саме тому, саме через ваше ставлення, таке красиво-оптимістичне, ви не фокусували свою увагу на тому, що почало відбуватися в 2014 році? Я фокусувала свою увагу, ви, напевно, трошечки не так зрозуміли. Так. Увага фокусувалася, я не можу сказати, що я оминула травми, я не можу сказати, що я не помітила, чи що я там роздивлялася пташечок і мені було байдуже. Мені було боляче, страшно поступово втрачати своє місто рідне. Це відбувалося в мене на очах. Я виходила на проукраїнські мітинги в Донецьку весни 2014 року. Я була вгружена в ці процеси, ну, як проукраїнська громадянка Донецька. Я розуміла, що будь-який активізм – це ризик. Пам'ятаю, була така історія, що після комендантської в Донецьку, вже окупованому, намагалися прийти так дворами і позав'язувати бантики з синіх і жовтих стрічечок. Тобто такий дрібний активізм тоді в моєму житті був присутній, плюс я писала різні дописи з позиції спостерігача про ту весну і літо в Донецьку. Я тоді вела свою сторінку у Фейсбуці таким чином, що я там була без жодної реальної світлини, не під паспортним прізвищем. Вкрай мало хто додавався у френди, знав, що я бачив цю сторінку. Ну, да. Потім вона вже наповнилася контентом про моє реальне життя, коли я виїхала, і це стало безпечно, коли виїхала моя мама, за життя і безпеку якою я теж переживала, звісно ж. Вот. Так що я не можу сказати, що це пройшло повз. Тобто ви, коли ви приїхали в Харків, тільки тоді ви написали свій, ну не перший вірш, але перший вірш під час війни. Правильно розумію? Ні, це не так. Це не був перший вірш. Це був вірш, який зайшов і розійшовся так масово. Ви взяли його з собою? Так, я його можу почитати від російською мовою. Російською мовою. А ви коли почали писати українською мовою? Писала українською мовою, власне, з підліткового віку, як і російською. Я абсолютно білінгва, я обидві мови вважаю рідними. Це не тому, що, о Боже, навіщо ця жінка з Донецька обрала цю гидоту. Ні, я не обирала цю гидоту, вона мені видана по дефолту, я не могла не знати російську мову, я не могла нею не володіти, не думати, відповідно не створювати те, що я вмію, тобто літературну творчість. Це моя базова прошивка. Міняю своє знання російської мови на пляшку живчика без проблем. Значить, в Києві існує такий захід, як перша кава. Так. Я часто вас там бачу, принаймні, коли я там буваю. Я стала туди ходити, коли от приїхала сюди. І як я розумію, те, що я чую, то у вас дуже багато актуальних тем сьогодення. Я маю на увазі війну. Так. Якщо ми вже розпочали говорити про вірші, написані під час гарячої фази або переїзду в Харків, то хотілося б почути вашу лірику, яка відбиває той період часу. 14-й рік, так? 14-15-й рік, так. Так, зараз пошукаю. Ну і треба зазначити, що я читав ваші інтерв'ю і ваші вірші, звісно, окрім того, що чув їх. Там багато схвальних коментарів. Ну, люди їх пишуть. Багато. Коли рушили юрби людей до вокзалу, спорожніли у місті проспекти і парковки. Усі щось тягли і усі щось лишали. Жінки залишали пательні й духовки, дівчата ляльок, казанови, гареми, дачники, сапки, сокири, лопати. Здавалося часом, що вся ця проблема лише з-за речей, що не можна забрати. Казали, що в натовпі є хтось заразний, ніхто не казав, як дізнатись, хто саме. Взаємні підозри, погрози і образи були ще одною частиною драми. На нових місцях їх усіх обдивлялись, довідка щеплень, волосся і брови, колір склер, язика, кожен ніготь і палець. Лікувати частіше бралися здорових. Їх було десь мільйон. Особлива потреба – ампутація згадок про те кляте місто. Їм усім замість ліків роздали плацебо і вписали діагноз – інвалідність прописки. Ну, це текст вже 15-го року. Трошечки автор, якщо... На жаль, не змінили ставлення до них, вони досі їдять плацебо. Хто вони? Кого ви маєте на увазі? Ну, я собі розумію, що в даному випадку ви описуєте прихильників російського світу. Ні, так би я мовити. Не описую прихильників руського миру. Я описую всіх, хто виїхали з Донецька. Серед них була абсолютно різноманітна людська спільнота, яких дійсно абсолютно неможливо і не варто було якось відфільтровувати, розсортировувати, відділяти прихильників від неприхильників. Люди самі себе проявляють в якихось ситуаціях. Чому пласибо тоді? Йдеться про те, що Україна багатьом цим переселенцям першої хвилі не надала фактичної допомоги до виживання поза рідними домами. І плацебо – це, скажімо так, заяви про те, що всі переселенці в Україні були прилаштовані, знайшли там другий дім. Це не так. Є багато людей, яким було складно абсолютно без прив'язки до того, яка в них була ідеологія, з чим вони виїжджали. Добре. У мене питання подібне. Я вважаю, що тільки поет робить музику, перетворює музику на пісню. Сьогодні в ефірі музичному, в радіо, інтернет та інше, багато української музики. Слава Богу, багато української музики. Так, на щастя. Але, на жаль, далеко не вся музика якісна. І зараз я хотів би торкнутися не музичної складової, а саме текстової, ліричної, поетичної складової в цих піснях. Зрозуміло, що кожен виконавець хоче повністю виразити себе. Втім, я впевнений, що якщо українські поети будуть якимось чином ділитися, продавати, дарувати, інші можна знайти форми своїх текстів, в такому випадку і рівень пісень українських став би вище. Ну, скажімо так, цей процес і так відбувається. В нас створюються пісні на тексти українських поетів. Ну і, власне, хтось же ж пише ті тексти, які зараз стають піснями. Власне, їх хтось комусь продає, і буває так, що поет пише для себе куди більш якісну поезію, куди більш складну і глибоку, а віддає, продає, роздає попсовим виконавцям і виконавицям щось простеньке, і таке явище буває. І для української музики було купа прецедентів, що створювалися цілі музичні проекти на вірші відомих поетів. Тобто, наприклад, згадати того ж «Мертвого півня», який переспівав і на тексти Андруковича, Ждана і Неборака. Ну, це якщо... Ви розумієте? Приймається. Втім, «Мертвого півня» знають рокери, знають представники української творчої інтелігенції. Ми же говоримо за загал. Якщо ми кажемо про музику, яка буде для широких мас, вона все одно не буде складною. Вона все одно, якщо це будуть складні поетичні тексти, вона, скоріш за все, не буде заходити широким масам, людям просто буде складно. Людям хочеться щось наспівувати, коли вони випивають, людям хочеться під щось танцювати, людям не треба сидіти і думати над складними філософськими текстами. Тобто такий запит, він завжди буде в меншості і завжди буде покриватись меншим сегментом музичного ринку. Я думаю, в будь-якій країні це нормально. Музика, вона не тотожні запити населення покриває, ніж поезія як така. Добре, я згоден, але я протиставляю такий факт. Чи повинно мистецтво навчати? Ох, складне питання. Можна довго про нього дискутувати, і я не маю відповіді. З одного боку, мистецтво нікому нічого не повинно. Мистецтво може бути як безпристрасним дзеркалом реальності, відбивати там і позитив, і негатив, і якісь там реальні явища. Окей, я перефразую. Чи навчає мистецтво? Чи навчає мистецтва? Да, по факту це відбувається. Да, частина мистецтва створюється з якоюсь дидактичною, ідеологічною метою. Це, мистецтво – це частина культури. Культура завжди має якийсь виховний вплив на населення. Це неуникно відбувається. Мистецтво просуває певну ідеологію, яка стає панівною у суспільстві в певний час. Мистецтво може робити більш популярними якихось поетів, наприклад. Ну, та ж музика може зробити відомим якогось поета, якщо не його тексти створять пісні. Мистецтво може напряму дидактично казати, як жити, як не жити. Тобто і творів такого змісту завжди не бракує. Якщо брати такі патріотичні пісні, то там прямий посил, там іди бити ворогів, там боротися, не здаватися, це все вже виховний вплив. Нормально це, так, це нормально, це неуникно. Тоді так. Де ви берете теми для своїх віршів? Я знаю, що ви хочете сказати, навколо, світ, я помічаю. Так, да, це така розтиражована відповідь. Так. Втім, я знаю по собі, що тем навколо багато, але витягнути той цікавий момент, ту ниточку, з якої ти потім можеш зшити ціле полотно, це достатньо важко. Ну, для того треба, щоб саме ця зачіпочка, вона чіпляла от щось саме мені болюче, якийсь от болісний нерв у текста має бути, щоб він вимотався весь з якоїсь випадкової зачіпки. Ви щось робите спеціально для того, щоб відчути цей нерв, знайти від... Ні, в мене немає... Деякі займаються медитаціями. Ні, я жодних спеціальних технологій, як написати вірш, не використовую і нікому не пораджу, тому що якщо я подумаю, так, от про це треба написати вірш і сяду навмисно писати вірш, я напишу або нічого, або дуже поганий вірш. Але я знаю, що іноді буває так, що от дійсно якась зачіпка, якась випадкова фраза там почута чи в голову прийшла, і от далі я розумію, що на це нанизуються якісь інші враження, які були мною накопичені раніше. І от те, як вони наберуться на одну ниточку, на оцей от нерв, це вже залежить від того, що я до того накопичувала, що мене зачіпало в певний період життя. Чого накопичилось вже достатньо, щоб бути не розрізненими уривками вражень, а от... цілісним твором. Добре. Давайте зараз ви... Я бачу, що ви постійно возите пальчиком по телефону. Давайте зараз ви активуєте телефон і, от дивлячись на мене, пальчик так раз в той вірш. Є два ризика. Він може опинитися з нецензурною лексикою, я думаю, це не бажано. Не бажано. Він може опинитися російськомовний, тому що, в принципі, до лютого цього року я писала російськомовні тексти, тому що, як я сказала, я білінгва по факту. Так. Але бажано україномовний. Так, тоді я просто оберу. Є? Це не я. Простирадла плюндрую білилами нас. Це не я на чужих тарілках залишаю болотяний слиз. Не мої засинання, заліза брязкий подолист, часом молотий перець і мин легка займаний хмиз. Це долаю не я, досі зимну прозорістю злість, голослівний голосарій, звістковий принизливий сказ. Це не березень ходить, реберця рахує дням. Це повітряна повня, гуде теракотовий бій. Це не я кам'яна. Це рибини, слони, голуби, це покручені торси дерев, осклянілі зіниці доби, кораблі, скрипалі, голосіння між синіх горбів. Це не я беру ніж, одягаю рибальське вбрання. Це не з моїх тенет, утікають принишклі слова, не маю глухоту, розтина увігнутого обрію дзвін. Це не я обираю з бронатних тканин, засняділих новин. Не мене впізнають грибники у вогкій плутанині трави. Це не я шкутильгаю поміж клишоногих провин. Це не я тебе чую, мовчи, не співай, не співай, не співай. Дреди і українська культура. Дреди і українська культура. Це я. Чому? Це зручна зачіска. На момент заплітання дредів, судячи з стану мого волосся, я розуміла, що мені треба або підстригтися, або заплестися. Я обрала заплестися. Тобто це не дань моді? Якщо б це було якось надто фріковано, тобто якщо б я розуміла, що це створить мені якісь соціальні незручності, ну прям незручності, скоріш за все я б цього не робила, але зараз це ну, достатньо поширена зачіска, я не пов'язана в силу роботи якимось дрес-кодом, і я розуміла, що я можу собі дозволити зачіску, яка мені подобається і зручна. Чи ви пов'язані з растафаріанством? Ні. Ніяким чином? Жодним. Тобто я для себе розумію, що це все ж таки дань комфорту особистому. Так. Може моді, але в першу чергу комфорту особистому. У своєму уявленні про естетику себе. Як давно ви носите дреди? 1,5 роки. 1,5 роки. І зручно підплітаєте? Так. Так, я їх підплітаю. Бачите, ця зачіска вимагає постійно догляду. Ну, як будь-яка. Можливо. Ви лауреат 7-го міжнародного поетичного конкурсу «Гайвороння». О, да. Був такий факт. Був такий. Що мене зацікавило, там було 200 з чимось учасників, 50 з чимось країн. У фіналі були тільки українці. Принаймні те, що я прочитав і узнав. Я не скажу, як саме в тому році, коли я брала участь, щодо 50 країн. Можливо, це статистика за всі роки проведення Гайворонні, що надходили заявки з 50 країн, бо я не думаю, що з 200 людей 50 прямо з різних країн. От. Для мене Гайвороння – це конкурс внутрішньоукраїнський. Да, там є опція надсилати з інших країн, да, я думаю, одиничні заявки приходять. Щороку перемагають люди з українським громадянством і україномовними текстами. Тобто слово «міжнародний» у Гайвороння, я так розумію, доволі номінальне. Говорячи про першу каву, я хотів би сказати, що мені дуже подобається формат, де можуть прийти люди, по-перше, послухати звичайні, а по-друге, але головне, що приходять поети, читають свої нові, старі вірші, а також можуть прийти артисти, люди, які просто люблять читати вірші, почитати чиїсь вірші. Я вирішив в цій передачі зробити те ж саме, подібне. Наша передача підходить до свого завершення. Тож я зараз попрошу прочитати вас вірш, який сьогодні є для вас актуальним, а, можливо, завжди є для вас актуальним, іншого поета або поетки. Так, поетки. Це Катерина Калитка, моя улюблена поетка, одна з улюблених. Це текст з книги «Орден Мовчальниць». Так вертаєшся до своїх, у запелюжені й сонні квартали, де ніхто вже не пригадає, як тебе не ім'я. Пізнього сонця розм'якле масло сповзає з дахів. Ти спускаєшся вниз, і майже впізнаваний хтось, примружившись, мовить. Ось і приповзла, зміючко. Як тобі велося з тими іншими в їхньому світі? Що тобі тепер до наших помовклих дзвіниць, ножів у спину, скрипучих підлог, дворів із високими будяками? І чому вони, оті, не вділили тобі в дорогу клаптя шкіри бодай? Придалася б тобі залатати діру у горлі, з якої тікає голос. Але ось, візьми нас, спробуй, поговори з нами, хто тебе пам'ятати не вміє, наче з тими іншими, що тебе забувають щоранку, щодня, щовечора. Аж тоді, невидима з іншого краю вулиці, Єдина союзниця, річка, вдихає твоє ім'я. Так вертаєшся до своїх, як умієш, ніби намацуєш сутінкову стежку, бо мусять же бути якісь свої, або ні. Дар'я Зоріна в передачі «Поезія Київ-міста» на радіо Київ 98FM. Дякую за увагу. До побачення. На все добре.